РФ модернізувала дрони камікадзе, які атакують українські міста. Про це заявив військовий експерт Олександр Коваленко. За його словами, в останніх збитих апаратах зафіксували блоки управління ГЛОНАСС. Завдяки їм точність шахідів значно підвищується. Раніше ефективна дальність їхнього застосування була приблизно 170-200 кілометрів. Тепер же вона збільшилася. До слова, у Ірані вчергове відхрещується від постачань безпілотників Росії. Тим часом міністри закордонних справ Євросоюзу закликали до нових санкцій проти Ірану, якщо буде доведено причетність Тегерана до війни проти Росії проти України.